У Дніпрі затримали двох підозрюваних у розбійному нападі. Про це повідомляють у Нацполіції області. Наприкінці липня до офісу на генерала Пушкіна увірвалася пара чоловіків із дробовиком. Вони вибили двері, зірвали камери відеонагляду та зачинили в туалеті технічного працівника. Із приміщення винесли комп'ютери, техніку, сервери та гроші. Усе завантажили до автомобіля і поїхали. Слідство встановило, нападники раніше судимі мешканці Дніпра 36 та 37 років. 10 грудня їх затримали. Правоохоронці перевіряють чоловіків на причетність до подібних злочинів у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В ході проведення обшуків за місцем їх житла в їхніх автомобілях було виявлено ряд речових доказів, а також зброя. На даний час вищевказані громадяни затримані. Соборним відділенням поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбійний напад, вчинений з проникненням до приміщення.